Поділіться своїми думками про святість. Що означає бути святим? Розкажіть про силу молитви через заступництво святих. Чи ви маєте своїх улюблених святих? Запитання від Лідії із сайту «Дивен світ». Треба собі усвідомити, що щодо, скажімо, молитви, то значить, щодо спілкування з Богом, ми ніколи не є самі. Ми спілкуємося з Богом завжди разом із святими. Це треба собі добре усвідомлювати. Я не є, світ не є так побудований, чи, скажімо, ціле, що так скажемо, може, по-людськи кажучи, небо. Там, де люди є, які приятелі Божі, те, може, почнемо від того навіть ті, які нам є дуже близькі, скажімо, ті, які на землі нами займалися, цікавилися, наші батьки, наші найближчі, люди дуже нам, скажімо, близькі в якийсь спосіб, вони також, і ми переконані, що також після смерті, коли вони вже не є фізично близько коло нас і нами не опікуються фізично своєю близькістю, одначе вони не перестають нами цікавитися. Скажімо, мати чи батько не забуває своїх дітей, раз хтось, вони є близько Бога, радше навпаки, вони, напевно, разом з іншими піклуються, опікуються, заступаються за своїх ближніх тут на землі. А ми, коли ми звертаємося до Бога в молитві, ми не звертаємося, не мов би ми були самі одинокі. Ми звертаємося, спілкуючись із тими нашими небесними приятелями, які за нас заступаються, які нами піклуються і в небі, так як піклувалися нами на землі. Так, я звертаюся у своїх молитвах особливо, так би сказати, особливо пам'ятаючи про різних святих, я згадаю тільки одну святу, святу Тересу з Лізьє, так звану Тересу від дитяти Ісуса. Така для мене дуже дорога свята, яка опікунка місіонарів, опікунка тих, які проповідують Ісуса Христа, Господа Бога. Це така, скажу, одна, я назву по імені тільки одну. Я в щоденних молитвах згадую багато більше різних святих, яких я прошу за особливу опіку, за особливе заступництво. Може, такий ще один, то є святий архістратиг Рафаїл, путеводитель так званий, про якого читаємо в книзі Товії. Він займається немічними, хворими, потребуючими людьми. То так, скажімо, ці дві постаті, що скажу, такі мені особливо близькі, а є і інші також.
Але тепер ще ж хочемо щось згадати про святість. Святість – це є близькість до Бога, бажання вповні в нашому житті прийняти Бога, старатися сповнити Його святу волю, як найкраще можемо. Пригадуєте, є такий в Святому Письмі описано в Євангеліях такий момент, як прийшли до Ісуса Христа і кажуть, Він говорить до народу, навчає, а до Нього кажуть, знаєш, прийшли твої рідні, прийшла твоя мати, хочуть з тобою говорити. А Ісус Христос дає дуже цікаву відповідь. Хто є моя мати? Хто є мені рідний? Ті, що сповняють Божу волю. Отже, бути святим, щоб так сказати дуже коротко і просто, це значить бажання, таке дуже усердне бажання сповняти Божу волю, жити за тими, за тою наукою, яку Господь Бог нам передав. Старатися пізнати її і в повсякденному житті втілювати у нашому відношенні до Господа, до ближніх, взагалі до всіх людей. Я би в такий спосіб представив, що то є святість.